До поліції міста Полтави надійшла інформація, що по вулиці Пилипа Орлика в одному із офісних приміщень особа поводить себе агресивно, застосовує фізичну силу до працівників, які там перебувають на цей момент. На місце події негайно було скеровано наряд патрульної поліції, які знаходилися найближче до місця, яке зазначалося в повідомленні. Під час виїзду на місце події поліцейські виявили в офісному приміщенні агресивно налаштованого молодого чоловіка, який з'ясовував якісь стосунки, поводив себе досить збуджено. Потім під час візуального огляду даної особи та його речей поліцейські помітили серед його речей, що при ньому є предмет схожий на пістолет, а також схожий на бойову гранату. Тому, застосувавши відповідних заходів превентивних, вони викликали допомогу слідчо-оперативної групи Полтавського відділу поліції. Дану особу вони обмежили в рухові до прибуття підмоги. Після прибуття слідчо-оперативної групи було оглянуто речі правопорушника і виявлено пістолет та магазин із 12 набоями калібру 9 мм, а також виявлено гранату, яка схожа на бойову, із запалом РГД-5. Після цього відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це порушення правил поводження, зберігання зброї та вибухових речовин. І за фактом відкритого кримінального провадження і в рамках цього провадження працівники поліції провели ще ряд оперативно-розшукових слідчих дій, зокрема проведені санкціоновані судом обшуки у його транспортному засобі, яким він керував, а також у квартирі, яку дана особа винаймала для тимчасового проживання. Також з'ясувалося, що дана особа є іноземцем, перебував на території України законно. Під час проведення обшуків у транспортному засобі та за місцем, де він тимчасово проживав, було виявлено ще один пістолет, зовні схожий на газовий, а також було виявлено ще 4 бойових гранати за місцем проживання, теж РГД-5, які були вилучені, та вилучені речовини, які схожі на наркотичні. Все вилучено, поліцією направлено на експертне дослідження. Дана особа затримана, їй оголошено про підозру, а також обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою із можливістю внести заставу у розмірі 150 000 гривень.